У Тернопільському національному економічному університеті презентували книгу «Вертепи долі. Спогади про Романа Гром'яка», присвячену пам'яті українського літературознавця, громадського діяча, першого голови Всеукраїнського товариства мови імені Тараса Шевченка «Просвіта». У книзі осмислюється доля українського вченого Романа Гром'яка, педагога, який з 1971 по 1975 рік працював доцентом кафедри Тернопільського фінансово-економічного інституту, а також завідував кафедрою української та російської літератури Тернопільського педагогічного інституту імені Ярослава Галана. Роман Гром'як свого часу був представником президента України в Тернопільській області, кандидатом у народні депутати України, висунутий виборцями в Теребовлянському окрузі. До книги увійшли фрагменти спогадів самого професора про його дитинство і юнацькі роки, такі спогади його друзів, колег, учнів. Його немає, але і справа його живе у його учнях. Роман Теодорович – це ціла віха в історії факультету і університету. Микола Платонович – коротенько торкнувся всього того, що ми могли би сказати про Романа Теодоровича. Про нього гарно розкажуть його учні. Це ті, хто найбільше долучився до того, щоб ми тут зібралися. Укладачі нашої такої гарної книжки «Вертепи долі», яку ми сьогодні презентуємо, книжки спогадів про Романа Теодоровича. У спогадах всіх нас Роман Теодорович залишається насамперед науковцем із світовим іменем, якого знали і любили не тільки в нас, в Україні, а й за кордоном. Він був професором Ягеллонського університету, Мюнхенського вільного університету. Він був удостоєний багатьох нагород за свої наукові досягнення і за свою літературну діяльність. Це і премія Богдана Лепкого, це і премія Григорія Сковороди «Сад божественних пісень», і Миколи Гоголя, і інші. Презентована книга адресується філологам, історикам та усім, хто не байдужий до історичного минулого української нації.